Шквал емоцій, шалена підтримка трибун і нестримна жага перемоги. Із цим зазвичай асоціюються футбольні матчі. За масовістю і популярністю в світі – футбол передовик. Чимало прихильників цього виду спорту є й на Хмельниччині. Одні грають у дворах, інші вирішують займатися професійно. Для цього бажано тренуватися у відповідній спортивній секції. В нашій області діє 40 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, як державних, так і приватних, де професійно навчають футболу. Є спортивні школи, де приватного характеру, то там дійсно батьки платять гроші, а є спортивні школи, які підпорядковані місцевим органам самоврядування, то там діти і батьки, звісно, не витрачають кошти для того, щоб займатися. Ну, звісно, зараз ми розуміємо, що без допомоги батьків далеко не підеш. Скажемо так, що 30-40%, а може й більше, все ж таки батьки платять за те, щоб їх діти і на змагання виїжджали. Якщо ці змагання є, які в календарному плані, то, звісно, проплачує, наскільки можливо, це і управління молоді і спорту. А якщо це якісь турніри такі, скажімо, приватного характеру, то це вже за кошти батьків. Займатися футболом у спортивних школах починають із 7 років, а 17-річний спортсмен – уже випускник. Протягом року діти беруть участь у різних турнірах. В одних змагаються, в інших навчаються грі. Традиційним для Хмельниччини є відкритий урок футболу. Цього року він відбувся у жовтні в Теофіполі. Це дитячий захід. Одночасно на футбольному полі, яке розбите на 12 квадратів, знаходяться 192 дитини. От. І вони кожний квадрат проходять по 20 хвилин, а потім 5-хвилинна перерва. І таким чином один день вони проходять 6 квадратів. На слідуючий день вони приходять, так би мовити, з 7 по 12 квадрат, і це триває протягом 5 днів. У футбол грають не лише діти. Ветерани, а такими вважаються гравці віком від 35 років, мають у своїй скарбниці чимало нагород. Наші ветерани не пасуть задніх. Достатньо сказати, що в цьому році команда 40 років і старше стала чемпіонами України серед ветеранів, а 50 і старші стали срібними призерами змагань з міні-футболу. Інформацію про футбольні здобутки краян розміщують на офіційному сайті обласної федерації та в соціальній мережі ВКонтакті. Там можна знайти дані про усі відділення футболу в області. І щодо останніх футбольних баталій. В обласному центрі триває чемпіонат міста з міні-футболу. Четвертий тур змагань запланований на 13 грудня.